Він виживе, бо він щасливчик, говорила про свого сина Степана його мати, розповідає її подруга і колега Оксана. Він був дуже трудяга, дуже. Він везде, хто куди його не тикнеш, він завжди гарячий такий хлопці. Його півгорода знало, бо він дуже любив людей. Він кожного міг підбадьорити. Він настільки був це сонце, це такий був, що я вам не можу передати. Просто нам як позвонили, нас всіх шок. Ще мама каже, він щасливчик, він виживе, бо він його під Богом ходить. Степан не вижив. Він загинув на позиції від вибухової травми в зоні бойових дій на північно-східному напрямку фронту, каже подруга матері. Каже, та розповідала, син перечував недобре. Вона дуже за нього переживала, все. І потім його в крематорськ відправили. Да, він був в крематорську, і Рая каже, ти знаєш, хлопчик позвонив якийсь друг, і я з ним не говорила, але в мене вже душа неспокійна, щось не то, він вже причувствував. Там, і каже, дуже страшно. У травні Степана мобілізували наприкінці липня, йому виповнився 31 рік, і за кілька тижнів потому солдата десантно-штурмових військ відспівують в Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Сьогодні воїн Степан у такому молодому віці відходить до Господа Бога від рук московського окупанта. Ми повинні пам'ятати, його вбила російська зброя. Подруги матері Ольга та Галина кажуть, вони всі були як одна родина і пам'ятають Степана з дитячих років. Він навчав гріся, діти теж були майже одногодки. Він так спілкувався з усіма, він дружній був, як така тоді хлопчина. Якби він не був хороший, то ми б не приїхали сьогодні. Він веселий. Вони з сіл поприїжджали. Ми до села от приїхали, ну, хороша дитина, не знаю, це золото, це мамі не переказати. За їх словами, загиблий був неодружений і не мав дітей. Поховали героя на алеї Слави Хмельницького цвинтаря в мікрорайоні Ракове. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.